Всім привіт! Хочу показати класний гольфик для малечі від бренду More Kids. Він іде трикотажний зі 100% бавовни, тому м'який та приємний на дотик. Маємо ось такий класний принт зебри спереду, круто виглядає, зручні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці і в кінці ковтинки також. Маємо ось такий комірець, дуже зручний та практичний, добре захищатиме від проникнення холоду та вітру. Ось так гольфик виглядає ззаду, тут уже принта не маємо, і всередині у нас іде утеплення, ось така ниточка French Terry. Вона м'яка, приємна на дотик, і це 100% бавовна, тому нічого не буде тертись та косатись. Дуже класний гольфик, ідеально підійде на зимовий період, адже він теплесенький та практичний. Щоб дало вибрати розмір, обов'язково загляніть в таблицю розмірів на нашому сайті ILOVEMOMMY.com.ua. Вдалої вам покупки!